Сергій Дунаєвський працює лікарем, судмедекспертом. Щодня, каже, спілкується з десятками пацієнтів, котрі зазнали чи вчинили насильство. Чесно, дуже втомлююся. Пацієнти бувають теж люди різні. Історії кожного пацієнта також різні, але завжди, говорить лікар, приголомшливі. Дуже страшні історії бувають і не часто пов'язані, може, навіть не стільки з жорстокостю, а скільки з байдужістю, можливо, людей. Тож нам здається, що там може бути жорстоким, а байдужість теж може бути жорстоким. До роботи судмедексперта лікар був поетом. Тепер, каже, здатен писати не ліричні вірші, а сценарії детективних фільмів. І про все це він сьогодні розповідає читачам. Попереднім читачам поговорили про все. Людям дійсно цікаве. Директорка Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи каже, жива бібліотека вчить вести діалог, підтримувати розмову та слухати співрозмовника. Бо цього, вважає Тамара Козицька, в сучасному світі не вистачає. У нас були випадки, коли люди друзями ставали. Люди дуже часто спілкуються в соцмережах, десь в інтернеті, і вони втрачають це саме живе спілкування. Тривалість спілкування з живими книгами – 20 хвилин. За цей час читачка Наталія Бондар, психолог за фахом, встигла чимало дізнатися від Альони Мединської, лікаря обласного госпіталю ветеранів війни. Як саме вони надають допомогу людям, які постраждали чи отримали якусь стресову ситуацію, адже це дійсно важко. Живою книгою може стати кожен, каже Тамара Козицька, бо в усіх є історії, які варто розказати. Цікавих історій набагато більше, ніж про це написано книг. Хто спілкуватиметься з читачами наступного разу, бібліотекарі ще не вирішили. Та практику живої бібліотеки планують продовжувати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».